Набрав оберців скандал довкола технічного стану потяга Одеса Фото в соцмережі показали обурені пасажири. Більше про це в наступному матеріалі. Потяг з полученням Коваль Одеса Коваль єдиний, що прямує з Волині до курортного міста. Відкрили рейс спеціально перед початком туристичного сезону. Має великий попит, бо заповненість 100-відсоткова. Квитків у продажу немає вже до початку серпня. Саме цим потягом подорожують і наймолодші жителі Волинської області. Групи дітлахів везуть плацкартами в санаторії на відпочинок. Обурені пасажири характеризують цей поїзд одним словом: – «скотовозка». При тому, що він давній, він ще й брудний, неймовірно що по моєму більше ніж очевидно. Там і вікна якимись засобами замазані, типу клею ПВА. Це щоб народ наповну відчував себе як на нарах, а не в поїзді і не дивився у вікно. Задухай сморід, пасажири скаржаться на вкрай брудну білизну у туалеті, антисанітарія у коментарях жартують, пощастило мовляв, що на дворі прохолодно, адже вікна у вагоні забиті наглухо. І Якщо рухомий склад не змінять, уже незабаром пасажирам доведеться рятуватися від розпеченого металу крижаною водою.